Вітаю в прямому ефірі. Звіти наживо. Спеціальний проєкт. Щомісяця у цій студії звітують чиновники та керівники різних рівнів і напрямків. Сьогоднішня програма буде присвячена архітектурі та містобудуванню Миколаєва. А саме, наскільки ефективно департамент архітектури та містобудування Миколаївської міської ради виконує свої профільні функції? Забезпечує дотримання законодавства у сфері містобудування у таких питаннях: регулювання розміщення зовнішньої реклами, розміщення малих архітектурних форм у місті, контроль за дотриманням державних стандартів, норм і правил та містобудівної документації. Це основні питання. Далі буде конкретика. Сьогоднішній наш гість Андрій Цимбал, директор департаменту архітектури та містобудування Миколаївської міської ради. Вітаю вас. Доброго вечора. Крім мене, запитання гостеві будуть ставити мої колеги, журналісти та експерти. Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр UA». Вітаю. Олена Горячева, власний кореспондент телеканалу ICTV. Олеся Борейко, журналістка Центру журналістських розслідувань. І Олена Івашко, власний кореспондент газети «Урядовий кур'єр». Трохи згодом, шановні глядачі, я запропоную і вам долучитися до розмови і своїми запитаннями. Телефон студії незмінний 76-92-33. І перш ніж надати слово нашому гостю для звіту, першого єдиного монологу в цій програмі, ми пропонуємо стисло основні його біографічні дані. Візитівка. Андрій Цимбал – головний архітектор міста Миколаєва, директор департаменту архітектури та містобудування Миколаївської міської ради. Народився в 1969 році. У 1986 році закінчив загальноосвітню школу номер 22 міста Миколаєва. У 1992 році закінчив архітектурний факультет Одеського інженерно-будівельного інституту. До 2001 року працював архітектором, провідним архітектором Українського державного проєктного інституту «Діпросудмаш», в подальшому перейменований на відкрите акціонерне товариство «Інпроектсервіс». Із 2001 до 2016 року працював провідним архітектором у двох приватних підприємствах та двох товариствах з обмеженою відповідальністю. Із 2016 по 2017 обіймав посаду начальника відділу містобудування та архітектури державного підприємства «Центр державного земельного кадастру». З 2018 року – головний архітектор міста Миколаєва, директор департаменту архітектури та містобудування Миколаївської міської ради. З 2011 року є членом спілки архітекторів України. Одружений, виховує сина. Отже, зараз ви матимете 5 хвилин для того, щоб розповісти, що зроблено, що не зроблено, над чим працює в цьому році ваш департамент. У вас є 5 хвилин, і прошу таймер на екран, будь ласка. Дякую. Добрий вечір, шановні глядачі. В цьому році департамент виконав великий обсяг робіт. З початку року ми продовжили створення системи містобудівного кадастру. Розпочато наприкінці 2018 року. Зараз система знаходиться в тестовому режимі, вона є у відкритому доступі. Створена велика кількість шарів в цій системі. Йде наповнення системи масивами даних. Містобудівний кадастр дає змогу аналізувати існуючий стан в місті, прогнозувати його розвиток, дає доступ усім громадянам до відкритих даних, і дійсно при створенні його в повному обсязі і постійному поповненні він дасть змогу місту розвиватися більш ефективно, враховувати всі наявні ресурси та шляхи свого розвитку. Також в цьому році йшла робота по розробленню генерального плану міста. У зв'язку зі змінами в законодавстві така потреба є нагальною, тому що виникли нові обов'язкові розділи. Це стратегічно-екологічна оцінка, це окремий розділ цивільного захисту. Також діючий нині історико-архітектурний опорний план був затверджений до прийняття державних нормативів стосовно таких документів, тому потрібно нам було розробити також новий історико-архітектурний план з подальшим затвердженням його в Міністерстві культури України.
Містобудівна документація в повному обсязі розробляється державним проєктним інститутом Дніпромісто, місто Київ. Інститут має великий досвід в проєктуванні міст, схем планування областей України і схеми планування України в цілому. На сьогодні ми провели етап обговорень по стратегічній екологічній оцінці. Є багато зауважень від мешканців міста, є пропозиції. Сформована на сьогоднішній день аналітична записка, яка має бути опублікована у відкритому доступі. Ми готуємося до її оприлюднення. В ній викладені результати обговорень, пропозиції до внесення змін. І вони будуть направлені розробнику для опрацювання. Наступний етап – це обговорення безпосередньо по генеральному плану. Потрібно у відповідності до закону провести громадські слухання, містобудівну раду. Якщо громада міста вискаже багато зауважень, буде багато незгодних з прийнятими рішеннями, то закон передбачає процедуру створення погоджувальної комісії. Основна мета була звільнитися від тих невідповідностей, які не дають на сьогодні розвиватися місту більш стримко. Багато є і судових навіть процесів по невідповідності зонінгу генерального плану існуючого землекористування. Тому створення цієї нової містобудівної документації покликано усунути усі ці проблеми і дійсно дати поштовх для розвитку міста, підвищити його інвестиційну привабливість, зробити більш комфортним для містян. В цьому році також були затверджені архетипи тимчасових споруд пересувних. І на наступний рік ми плануємо розробку схем розміщення споруд по найбільш проблемним ділянкам міста Миколаєва. Це перехрестя, ділянки біля ринків, тому що на багатьох вулицях тимчасових споруд взагалі не існує, а є велике скупчення в певних містах. В цьому році було затверджено декілька детальних планів. Це, наприклад, детальний план індустріального парку «Енергія» в Корабельному районі. Тобто це створення фактично майданчика для інвесторів, які захочуть вкладати гроші в розвиток виробництва в нашому місті. Дякую, час сплив. Дякую. Ще буде можливість поговорити і про ці проєкти, і про інші. Зараз у нас за традиційним планом має бути сюжет, присвячений головній проблемі, пов'язаній із сьогоднішньою темою. Складно сказати, чи це проблема, чи не проблема, але найбільше, найбурхливішу реакцію миколаївців цього року викликала реконструкція центральної площі Миколаєва. Про це говорили найбільше, хтось схвально, хтось навпаки протестував. Вчора на цій площі почалася підготовка до святкування Нового року, почали встановлювати торговельні об'єкти. Зараз невеличкий сюжет і потім поговоримо про це. Будь ласка. На площі встановили 15 торговельних будиночків. Взимку тут працюватиме ярмарок, де продаватимуть гарячі напої та страви. Вантажівка привезла новорічні атрибути, якими прикрашатимуть споруди. Цьогоріч ковзанку встановлять на самій площі, а не поряд, як у минулому році. Її площа 40 на 20 метрів. Виконує роботи товариство з обмеженою відповідальністю «Атракціон Інвест». Співробітники фірми-виконавця з журналістами не спілкуються. Не на камеру говорять, ковзанку встановлять протягом 3 днів. Головна ялинка цієї зими буде одна і стоятиме на Соборній площі поблизу міськради. Встановлювати її поки не почали. Телефоном у коментарі нашим журналістам начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров розповів, на Соборній стоятиме 22-метрова ялинка, яку міськрада придбала у 2017 році.
Моє перше запитання з цього приводу. Чи дійсно для таких торговельних об'єктів реконструювалася площа центральна? Чи це була основна мета? Ні. Коли йшло погодження проєкту площі центральної площі міста, дійсно було багато запитань. Ми провели 3 містобудівних ради. Були великі суперечки між архітекторами з цього приводу. Але ця площа, мабуть, перший приклад в місті Миколаєві дійсно відкритого конкурсу, як це робиться у всьому світі. Тому що був проведений відкритий конкурс, був обраний найкращий проєкт. Найкращий він чи ні, мені некоректно казати, бо я теж на той час приймав участь у конкурсі. Але якщо був прийнятий конкурс, проведений конкурс, якщо був обраний проєкт-переможець, то і не було на той час великих заперечень. Тобто, коли почалися роботи, з'явилася велика кількість незгодних, тобто прийняти цей проєкт був досить демократично. І а нагадайте, будь ласка, хто саме вирішував, як проводилось голосування? Була обрана конкурсна комісія. У відповідності до законодавства був проведений конкурс і було голосування. Хто входив до комісії? До комісії входило кілька архітекторів з Миколаєва, були запрошені архітектори з інших міст. Тобто там, фахівці? Фахівці. І були представники громадськості, творчої інтелігенції миколаївської. Тобто комісія була досить репрезентативна. І рішення комісії – це обрати цей проєкт. Ми довго сперечалися на містобудівній раді, його переваги, недоліки. Але наприкінці такі автори сформулювали ідею площі. Це площа, яка може трансформуватися. На ній можна проводити різноманітні заклади, тобто заходи, вибачаюсь, можливі різні сценарії. Я вважаю, що за кілька років місто відпрацює варіанти використання цієї площі. Вона дійсно надає можливість проводити будь-якого формату заходи. В нас не було такої великої площі, яка могла вмістити таку кількість мешканців міста і дійсно провести якийсь заход на достойному рівні. Тому дуже суперечливе питання. Так. Дякую. Є запитання щодо площі, колеги? Чи вже все зрозуміло? Тоді в мене єдине запитання з цього приводу. Наскільки готова безпосередньо ця площа? Тому що ми пам'ятаємо, спочатку не було фонтанів, потім додалися фонтани. За проєктом начебто там мають бути дерева і ще деякі деталі. Наскільки? Або у відсотках, або, скажімо, яка частка готова? Давайте я скажу, що не готова. Треба встановити ліхтарі освітлення. Там дійсно цікаві ліхтарі закладені в проєкт. Тобто для освітлення цієї площі потрібно встановити ще деяку кількість обладнання і встановити дерева в контейнерах. Встановлювати дерева в контейнерах перед зимовим періодом, ну, не досить розумно, тому що вони не вспіють акліматизуватися. Там будуть дерева, котрі доведеться щороку прибирати на зиму, чи вони акліматизуються? Породи дерев підбиралися так, щоб вони могли зимувати, але передбачається, що за певний час, мабуть 5-7 років, коли дерево досить виросте, його можна буде пересадити в ґрунт і в той же контейнер посадити молоде дерево. Тобто це буде дійсно новий досвід для Миколаєва. Дякую. Є запитання? Будь ласка, Олена Івашко.
Площа – це великий об'єкт, такий, скажімо, дуже вагомий. Але останнім часом ми бачимо, що відкриваються такі невеличкі майданчики в окремих мікрорайонах міста, які також, ну, я вважаю, що радують городян, тому що це якісь зелені зони, там і лавочки, і якісь зручності. Скажіть, чи це буде постійна така тенденція, що в окремих районах будуть відкриватися такі майданчики, парки, ну, такі скверові зони чи фотозони? Я не знаю, так, для миколаївців. Дякую. Дивіться, частина цих зелених зон дійсно виконується департаментом ЖКХ. Мешканці міста, ну, більша частина задоволені, якщо біля їх житла з'являються такі зони. В цьому році виконана велика кількість об'єктів. На наступний рік теж заплановані такі ж об'єкти. Частина фотозон, як ви кажете, це ініціатива нашої агенції розвитку. Ну, це, наприклад, біля гостиниці «Турист» по проспекту Центральному, на перетині Соборної та проспекту Центрального. Я люблю Миколаїв. Тобто для громадян робиться дійсно цікаві куточки в місті. Дякую. Серед тем, котрі точно можна назвати проблемними для Миколаєва, періодичні випадки забудови в зелених зонах, коли для цього вирубуються дерева. Це може робитися законно, незаконно, але люди, миколаївці, часто протестують проти фактів забудови в парковій зоні, в зоні скверів, коли вирубуються дерева. Хоча, знову ж таки, кажу, це може бути законно за рішенням або незаконно. Один з таких випадків, коли начебто все законно, цього року влітку наші колеги зі служби новин стежили за тим, як миколаївці протестують проти будівництва в одному зі скверів. Будь ласка, сюжет. Мы ждем реально действий от прокуратуры, потому что это их компетенция. Мы хотим, первое, чтобы строительство прекратили в судовом порядке или как-то по-другому его запретили. Второе, разобрались, почему в 2018 году земельная комиссия согласовала, почему главный архитектор согласовал нарушение всех тех пунктов и законов, которые мы озвучили. И по сути, чтобы рекреационная зона осталась рекреационной зоной, городская власть ее восстановила, даже не так, не городская власть восстановила, а строитель, который незаконно строил, восстановил этот сквер до тих условий, яких він був. Містяни із плакатами стоять під прокуратурою. Після кількох промов заходять до приймальної та залишають звернення. Після рушають до Миколаївської міської ради. Серед протестувальників Наталя Ришкова. Каже, дізналась про акцію випадково. Інформацію про пікетування я дізналася із соцмереж. Вирішила приєднатися, тому що я бачу, який процес у нас іде в місті. Зменшення зелених насаджень. Розпочалося все з реконструкції соборної, коли газони знищили. Потім продовжується зараз у сквері біля автовокзала. І якщо це не зупиняти, почнуться забудова інших парків, зелених зон. Головна вимога протестувальників – припинення будівництва у сквері за адресою будівельників 7А. Листи з цим проханням залишили і у приймальні Миколаївського міського голови. Учасниця акції протесту Міла Юрченко запевняє – це будівництво незаконне. Земля надавалась у оренду згідно з генеральним планом. Там зелена зона, там неможливо будівництво будь-якого. Це зелена зона загального засадження. Також опора стоїть поблизу 20 метрів, не можна будувати нічого. Тобто вже цього достатньо. Ми зв'язались із директоркою товариства з обмеженою відповідальністю «Кордон», що є замовником будівництва у сквері, Надією Немовою. Жінка надала документи, що підтверджують законність будівництва. За оцінкою управління екології департаменту житлово-комунального господарства, сквер звільнення міста Миколаєва від німецько-фашистських загарбників не має затверджених меж, і ця ділянка не входить до зеленої зони. Також замовник зобов'язався пересадити дерева та доглядати за ними.
Нагадаємо, 25 липня на території скверу, що на проспекті Богоявленському, пікетували щодо будівництва магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. Миколаївці не пропускали вантажне авто, яке рухалось тротуаром, та викликали поліцію. На водія склали адмінпротокол та оштрафували на 255 гривень. Поліцейські також перевірили дозвільні документи на будівництво у представників підрядної організації «Стройка». В департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції та в адміністрації Інгульського району кажуть, власне будівництво законне. Звіти наживо в прямому ефірі. Законно, сквер не має офіційних меж. Ну, як я розумію, якщо сквер не має законних і конкретних меж, то можна його просто знести повністю. Повністю не можна. Треба пару деревень залишити. Ні. Дивіться, в нас вже багато років, в 13-му році, да, був затверджений перелік зелених зон, там більше 200. З 13-го року було додано ще 37, як я пам'ятаю, зелених зон до цього перелику. Перелік затверджений сесією Миколаївської міської ради, тобто знищити зону це майже неможливо. Те, що не затверджені її межі, дійсно, ця ділянка була відведена раніше, ще до того, як почав розроблятися проєкт встановлення меж цього скверу. В відповідності до законодавства потрібно погодження з суміжними землекористувачами. Тобто ті, хто захищає дійсно зелені зони, екологію, вони наполягають на тому, що потрібно розірвати договір, хоча по ньому виконувалися оплати і дотримувалися умови договору, і створити там зелену зону повністю на всю територію. Тобто це питання більше судове, дійсно, колізія. Тобто колись була відведена ділянка, мабуть, в силу... На той момент це не була офіційна зелена зона? Офіційна меж не було, так. Тому в нас це одна із проблем, яка стосується генерального плану. Тобто, коли розроблявся минулий генеральний план, було вся вільна територія, якщо вона поруч з зеленими зонами, була віднесена до зелених зон загального користування і повністю не був врахований існуючий на той час стан землекористування, тобто відводи земельних ділянок і так далі. З 2009 року, навіть трошки раніше, розроблявся, тому що десь в 7-му році генеральний план, ще не існувало навіть тих даних, які є сьогодні. Це не тільки наш містобудівний кадастр, де вже нанесені всі відводи, які надавало місто, це і державна система геокадастру. Тобто зараз, коли є ці потужні інформаційні джерела, вже дійсно простіше працювати. Дякую. Андрій, є запитання з цього приводу, будь ласка. Я хотіла спросить у вас, если у нас получается, что по большинству зеленых зон у нас нет установленных меж, да? По такой логике получается, что можно застроить большую часть скверов? Нет? Ну, есть возможность отримати такий дозвіл, так? Ні, це досить проблематично буде, тому що зараз ні громадськість не дозволить це зробити, ні депутати не підуть на такі кроки. Тому що дійсно проблема зелених насаджень, вона в Миколаєві одна з найбільш резонансних. І тому я вважаю, що ніхто не піде на зменшення цих скверів. Але перешкод фактично немає для цього. Перешкода є, ніхто навіть не буде розглядати ці пропозиції стосовно нових ділянок. Але ті ділянки, що були відведені раніше, там дійсно є ділянки 2006, 2007, 2008 року, навіть до нової документації. Говорячи, що ніхто на це не наважиться, ви покладаєтесь лише на їх моральні якості. Ні, зараз йде робота. Той же управління екології розробило
кілька десятків проєктів. Мер зараз надав доручення якнайшвидше підготувати їх для винесення на чергову сесію міської ради, щоб затвердити. Тобто в департаменті ЖКХ, в управлінні екології, робота йде постійно. Ці документи землевпорядні розробляються. Є якісь дати більш-менш конкретні, коли... Ну, я вважаю, що, можливо, навіть і в цьому році ще встигнемо винести. Тому що проекти дійсно розроблені. Тобто терміни не визначені? Терміни не визначені, але проекти готові. Які межі? А якщо меж ні, хто несе за це відповідальність? Хто мав їх визначити? Да. Ну, міська рада. Так. Але коли дійсно виділяються гроші на розробку цих проєктів, вони розробляються. Це, ну, якимось, якась частина, це ж все ж бюджетні кошти. Тобто, коли вони виділяються, то дійсно проєкти розробляються. Це теж робота. Вопрос до Гонка по зеленым зонам. Действительно ли в новом генеральном плане парк Дубки, ну не парк, но зеленая зона Дубки, турбинная, да, он под застройку идет? Ні. Там на сьогодні там ще є земельні ділянки уздовж вулиці Космонавтів. Дійсно. Там супермаркет взагалі, земельна ділянка відведена, так? Да. Там був, дивіться, там був супермаркет і розважальний центр з дитячою залізницею, ну, з розважальним центром. Ця земельна ділянка на сьогодні сформована. Дійсно, цей договор не був подовжений на сьогодні, але вона ще не прибрана з кадастру, тобто на сьогодні ділянка існує. Тому розробники її внесли в генеральний план. Це зауваження дійсно, воно надійшло під час обговорень по СЕО, як зауваження. І це може стати однією з пропозицій, які повинен розробник виправити в генеральному плані. Тобто там останеться зелена зона? Якщо громада приймає таке рішення, зелена зона, так. Ну, там не один участок виріблений. Там, наскільки я пам'ятаю, там дві ділянки було, але вони досить великі за площею. Ну, уздовж всього, всієї вулиці Космонавтів. Ми зараз говоримо про те, що неможливо забудувати зелену зону. Це питання ми вирішили. В мене питання, а чи можна знести вже існуючий житловий фонд? Це питання стосується будівництва, ну, в генплані будівництва 8-го мікрорайону. Ми багато спілкувалися з мешканцями садибної забудови в 8-му мікрорайоні. Трошки розтлумачити, Тетяна, да, в курсі. Я розтлумачу. Ми... Про який мікрорайон йдеться? Це знаходиться вулиця генерала Попеля, вулиця в минулому Ленинградська. Це в Корабельному районі міста Миколаєва. Там на сьогодні існує велика вільна ділянка. Вона в генеральному плані в діючому 2009 року передбачена під багатоквартирну забудову. Там знаходиться зараз велика кількість садибних будинків. Ми спілкувалися з мешканцями, проводили громадські обговорення по цьому детальному плану, врахували їх зауваження. Дуже палкі обговорення. Так, дуже палкі обговорення. Палкі були обговорення, люди дійсно переживають за своє майно, за своє майбутнє. Тобто ми внесли в детальний план корективи, це в пояснювальній записці, що садибна забудова існує, мешканці можуть оформлювати земельні ділянки, і детальний план був розділений на два етапи. Це на розрахунковий період, коли ми можемо використовувати вільну територію міську для того, щоб залучати інвесторів для будівництва або будувати соціальне житло. Але якщо виникає, наприклад, забудовник, який готовий викупати нерухомість з земельними ділянками, то на перспективу передбачається багатоквартирна забудова всього цього мікрорайону. Але у відповідності до закону є тільки два способи
вилучення земельних ділянок. Це або покупка, викуп їх, або вилучення для державних потреб з компенсацією. Тобто... А які ще поправки були внесені до генплану, базуючись на ось цих громадських обговореннях? Дивіться, до генерального плану ще не вносилися поправки. Це були перші пропозиції, да. Це були перші обговорення публічні. І на їх, за їх результатами сформовані пропозиції тільки, які потрібно врахувати. І в СЕО, і в генеральному плані. Тобто це був ескіз. Дійсно, є велика кількість пропозицій, зауважень, і розробник буде їх розглядати на відповідність законодавству, нормам і так далі. Тобто до мешканців будуть дослухатись? Ну, це вимога законодавства, тому, звісно, будуть. Дякую. Дякую. Так, Олена. Дякую. Стосовно ще одної проблемної теми, запитання в мене. Я спілкувалася з жителями Матвіївки, і вони, ну, активні жителі, переконані, що в них є рекреаційна зона, на якій начебто планується будівництво, ну, скажімо так, промислового об'єкту. Вони, ну, більшість з них трохи стривожені цим питанням. Скажіть, оця зона, про яку, я думаю, що всі розуміють, про яку я маю, ну, в Матвіївці, територія в Матвіївці. Прибережна зона. Прибережна зона. Стривожені люди. Вона насправді, який статус в неї є у цій зоні? І як поводиться зараз підприємство, яке планує будувати об'єкт, воно витримує всі норми законодавства, які передбачені? Дякую. Ну, чи почався процес, так? Чи почався процес отримання взагалі дозвільних документів на це, так, будівництво, так, будь мається ласка на увазі? Ну, і чи можливо це, і чи почався процес? На сьогодні на цій території в кадастрі кожен може побачити, є ділянка сформована близько 5 гектарів. Там для бази відпочинку, розважального центру і так далі. Ця земельна ділянка з 2015 року була надана фірмі, але у зв'язку з тим, що не виконувалися вимоги договору оренди, цей договор був розірваний. Тобто на сьогодні ділянка сформована, але вона належить місту. База відпочинку – це не промисловий об'єкт? Не промисловий, так. І сьогодні це вільна територія міська, як рекреаційна територія, і вона на сьогодні не сформована. Був відвод комерційний, ну, під певну функцію оздоровчу. Тобто просто був такий проєкт на той момент. На той момент, але фірма його не реалізовувала. І перешкод для промислового використання немає. Дивіться, далі. На сьогодні в генеральному плані 2009 року і в плані зонування ця територія була визначена як зелене насадження загального користування. Тобто, згідно діючої документації містобудівної, ця територія чітко визначена. Після судових позовів прокуратури із зонінгу була виключена ця територія, але це більш стосувалося того, що забудована прибережна полоса уздовж житлової забудови, малоповерхової, виділені нові ділянки під садибну забудову. Розмови про промислову зону ще не було на той час, коли були судові рішення. І, як сказати, в ході розробки генерального плану, буквально на початку розробки, коли було оголошено, що приймаються пропозиції, дійсно нам СП «Нібулон» надало свої пропозиції щодо розміщення промислового об'єкта з перевантаження сільгосппродукції на цій території. Вони надали їх з розрахунками, з обґрунтуваннями. Тобто це був, ну, геть цивілізований процес, ніяких спроб відвести цю територію, ще щось не було. Тобто в даному випадку дійсно була процедура цивілізована, і я б навіть навів її як приклад для інших
логістичних компаній, мабуть, для трейдерів, як потрібно вирішувати ці питання. Для Миколаєва це позитивний приклад. І дійсно це викликало резонанс. За ініціативою цієї фірми були проведені в Матвіївці слухання, і далі дійсно ми отримали багато звернень як за, так і проти. Тобто це дійсно важке питання, і розглядати його потрібно комплексно. Тобто, якщо для громади розміщення промислового об'єкта в цій зоні дійсно потрібно і дасть поштовх до створення нових робочих місць, до розвитку, то вирішити його потрібно тільки комплексно. Не окреме підприємство і ділянка, а треба тоді перепрофілювати фактично всю цю зону. Тобто, як можна визначити, чи хто визначить, потрібно воно громаді, чи не потрібно, якщо є і за, і проти? Ну, для цього якраз і потрібні обговорення громадські, можливо, ну, потрібні... Голосуванням вже ж не вирішується таке питання. Загальноміські обговорення і, скоріш за все, погоджувальна комісія. Тобто, процедура, вона прописана в законодавстві, але ми не отримаємо однозначно позитивного чи негативного результату, тому що завжди хтось буде за, хтось проти. Останнє слово за сесією міської ради? Фактично, так. Да. А той факт, що це прибережна захисна смуга? Дивіться, законодавство визначає, що дійсно в прибережних захисних смугах дуже обмежений перелік підприємств, які можуть там розміщуватися. Тобто на все накладається обмеження в цій зоні без накладання і визначення цієї берегозахисної смуги і водоохоронної зони можуть розміщуватися підприємства водного транспорту. Але до них інші вимоги, як до портів. Тому тут причал, дуже... причал, до якого можуть підходити певні. Да, але це, до... це ділянка повинна бути водного транспорту. На цих територіях навіть не встановлюються берегозахисні смуги. Тому що ці підприємства розробляються причали, перевантажувальні комплекси за вимогами норм, велика кількість погоджень. Тому... Це ж не та ділянка, да? Там же зелена зона. А ні, на сьогодні по генплану – да. Якщо хтось має сумніви, він може поїхати подивитися. Там, ну, на сьогодні вона не, ну, знаходиться, не, мабуть, все ж не в досить гарному стані. Там дійсно є інколи рибаки, хтось виїжджає на пікніки, але як зелена зона, вона, ну, як сказати, не оформлена. Ну, тобто немає благоустрою, тобто немає тих, хто відповідає за її утримання і так далі. А откуда там це може случитися, якщо до 2015 року це була частна територія? Правильно? Там не може бути ніякого благоустройства. Ну, ми фактично... Тобто ми не взялись за благоустройство цієї зони, да? Зато ми зараз беремося за те, щоб це була промислова зона. Дивіться, пропозиції можуть надаватися будь-які до генерального плану. Поки що це тільки пропозиція? Це пропозиція. Я ще раз підкреслюю, що дійсно це для Миколаєва цивілізований крок забудовника. Тому що він не спробував вирішити якось це таємне питання. Він виніс його на обговорення громади. Тобто це дійсно в плані публічності, це приклад для всіх підприємств. Ну, без змінення зони у нього би нічого не вийшло. Ну, поки що в нього наступного кроку немає. Тобто дійсно люди обговорюють це питання. Дякую. Маємо ще один відеосюжет про так само актуальну для Миколаєва проблему. Йдеться про пересувні об'єкти або малі архітектурні форми. Проблема не нова. Зараз відеосюжет, знятий ще на початку цього року, про те, як демонтують такі об'єкти в Миколаєві. Потім поговоримо про причини цього явища. Yeah.
Раніше це був продуктовий магазин, тепер його зносять. Власника споруди ані співробітників в цей час на місці не було. За законом власник мав 10 днів, щоб знести споруду самостійно. В контакт-центрі з'явилась інформація відносно цього об'єкту. Нами була ця інформація оперативно опрацьована і подали відповідні документи на комісію, котра приймає рішення відносно законності або незаконності тих чи інших споруд. І за підсумками комісія прийняла рішення про демонтаж цієї споруди. Ось, власне, ми приїхали демонтувати. Те, що досліджувалось нами, в конкретному випадку, ми розглядаємо тільки цей об'єкт. Щодо інших я поки що сказати нічого не можу. Інформації, на жаль, дуже небагато. Лише я можу повідомити те, що нам надійшло по лінії 102 сигнал про те, що нібито потрібна допомога поліції для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку. Прибули на місце, вже знаходилися працівники горисполкому. Повідомили, що дана споруда знаходиться тут незаконно. Ніяких порушень громадського порядку не було. Думки місцевих жителів розділились. Є ті, хто проти знесення торгової точки, і ті, хто підтримує. Ми за, тому що ми рядочком живемо. Нам удобно. Щоб не їздити на базари нікуди. Да, ми старі поэтому люди. Да, ми поэтому тут скупляємося більше нікуди. Да. Да. І щоб було дешевле. Да, щоб дешевле було. Да. А то ми пенсіонери, нам подешевле. Проти, тому що якийсь безлад приходить, місце займає, раптом комусь проїхати потрібно, а не виходить. І пройти так само. Коли стоїть черга до кіоску, вже не пройдеш. Співробітники управління протидії корупції говорять, якщо встигнуть, демонтують ще кілька незаконних споруд в Миколаєві. Адресу не говорять. Отже, малі архітектурні форми, проблема для Миколаєва. Що робиться вашим департаментом для впорядкування у цій сфері? Це одне з ваших завдань. Так, дійсно, це проблема для міста, велика кількість, рахунок вже йде не на сотні, на тисячі об'єктів. Багато з них не мають ніяких документів. І на сьогодні, коли ми надаємо практично, мабуть, відсотків 90 відмов по новим, звертаються постійно про розміщення тимчасових споруд для ведення підприємницької діяльності, як пересувних, так і стаціонарних. І також йде робота, не продовжуємо строки сервітутів або оренди під існуючі. В нас в цьому році звернулося Миколаївгаз з приводу розміщення на їх мережах тимчасових споруд. Це дійсно небезпечно. Також ми минулого року ще влітку збирали нараду. Який ви згадали в корабельному районі на газовій мережі, там були дозвільні документи? Були дозвільні документи. Хто їх видавав? Миколаївгаз погодження дав для розміщення ще 4 роки назад. Ситуація, розумієте, якби підприємці приносять всі документи, дійсно. В них є земельна ділянка. По цьому випадку там було порушення, проводилося службове розслідування. Дійсно, було порушення того плану, що спочатку, так як ця земля під капітальну забудову, потрібно було надати тоді ще управлінню спочатку висновок про можливість розміщення, а потім надавати будівельний паспорт. Дійсно, було таке порушення, було розслідування, відповідно, були догани. З цього приводу зараз ми виправили цю помилку, чітко у відповідності до закону. Спочатку розглядаємо можливість, надаємо висновок про те, що можна чи не можна розміщувати. Дякую, і так Андрій, далі. Я думаю, у колег є конкретніші запитання, будь ласка. Дуже конкретний вопрос. Я присутствовала на демонтажі будок, 12, по-моєму, їх планували демонтувати, якраз на пересеченні Театральної міри, яку ми вспоминали. Департамент противодействия коррупции, да, этим занимался. И что интересно, мы обнаружили, одна из будок стояла прямо на подходе к пешеходному переходу, на ней весь пустая, ее потому что накануне только поставили, на ней висело разрешение свеженькое, выданное вами и подписанное вами. Мало нам будок?
Дивіться, це дійсно приватний підприємець Кринцеленка, як зараз пам'ятаю фамілію. Йому був наданий паспорт прив'язки тимчасової споруди, але не на цьому місці. Тобто він приїхав, побачив, що стоїть незаконна споруда на його місці і поставив споруду поруч. На іншому. Ну, поруч, метрів 20, мабуть, ближче до проспекту Миру. Ми дійсно готували на виконком документ по скасуванню паспорту. У нас 5 хвилин залишається до кінця, щоб всі встигли поставити запитання, треба бути дуже стислими. В момент встановлення таких МАФів за дозволом вашого департаменту ніхто не контролює, чи дійсно його поставили там, куди дозволили? В порядку розміщення це не передбачено. Вопрос вообще не об этом. Вообще, зачем вы разрешение дали? Там что, мало будок на этом перекрестке? Зачем? 20 метрах? Хорошо, 20 метрах от пешеходного перехода. Вы еще и говорили, зачем? Что майже никому не дозволяете. Было. Кто эти 10%, которым вы разрешаете? Что за люди? Не, дивіться. Ні. Це, ну, є... Питання, що якщо не порушуються норми, то дійсно можна розміщувати тимчасові споруди. В даному випадку це пересувна тимчасова споруда, тобто її в будь-якого часу при проведенні робіт там на поруч на інженерних мережах чи ще якихось там заходів, її можна дійсно прибрати. Вона вже була виконана, ви бачили, в відповідності до архетипу, ну, більш сучасна, мала досить прийнятний вигляд у відповідності до архетипу. І дійсно надали цьому, це місцевий виробник, дійсно надали йому ці місця розміщення, але ви бачите, що порушують навіть тоді, коли є дозволи. Є запитання ще? Тому, або зовсім нікому не надавати, але ми отримуємо, ну, купу звернень, що це останній, для багатьох людей це якби останній можливість щось заробити. Тобто, вислуховуємо, ну, і це. Зрозуміло. Да. Ви згадали архетип і те, що цей об'єкт відповідав йому. Тобто, тепер обов'язково ви намагаєтесь звіряти із тим, ну, умовно, як це можна назвати, так, зразком, так, зразком малої архітектурної форми торговельної. Вони всі мають бути схожі один на один, схожі. Чи там є певні... Ні, є відмінності, там кілька типів затверджено. Ми закликали підприємців, дійсно, якщо потрібно розробити ще якісь типи у сучасного вигляду, там, сучасного облаштування тимчасових споруд, ми готові там обговорити, винести на затвердження, можливо, ну, щоб в місті не було страхітливих. Дякую. Ще одне запитання, це точно від вас, колеги, останнє. Андрей Анатольевич, я хотела вас спросить. Ваш департамент, который вы возглавляете, называется департамент архитектуры. В Николаеве есть проблема с архитектурой. Не только с тем, что хорошие какие-то примеры, объекты у нас не строятся, но и с тем, что те, которые имеют какую-то историческую, культурную ценность, они уничтожаются. Пример. Улица Артиллерийская. Вы выдали разрешение человеку, который обратился с просьбой о реконструкции дома, в котором жила семья Аркасов. Реконструкция – это реконструкция. Это здание снесли полностью. То есть у нас департамент как-то планирует развивать архитектуру, реконструировать, восстанавливать какую-то историческую ценность. Дякую. Півтори хвилини, Максим. Добре. Цей будинок, про який ви говорите, він поруч з будинком, де жила сім'я Аркаса. Дійсно, там було дві, наскільки я пам'ятаю, містобудівні ради, приймалося рішення. Це питання до історико-архітектурного опорного плану, одне з питань. Тобто ми або повинні залишити одноповерхову забудову, яка не цікава нікому з забудовників, і вона буде руйнуватися надалі. Тобто вкладати в неї ніхто не буде. Або дійсно ми будемо шукати шляхи для реконструкції або нового будівництва тієї забудови, яка не зіпсує вигляд історичного центру. Тобто там досить інтересний, цікавий, вибачте, об'єкт, запропонований 3-4 поверхи висотності, як для історичної забудови. Він, ну, на мою думку, не погіршить зовнішній вигляд
цієї частини Дякую. Міста. Дякую. Останнє коротеньке запитання від мене. Ваш департамент досі діє, існує за положенням про управління містобудування та архітектури, прийнято ще в грудні 2013 року. Чи немає проблем юридичних і чи є необхідність в тому, щоб все ж таки було прийнято положення про департамент? У нас прийнято положення про департамент, але... На сайті міської ради є лише положення про управління. Не, мабуть, не замінили на сайті. В нас департамент дійсно створений, але зараз ми оптимізуємо його роботу, тобто зміни проходять. Да, юридичні, тобто... Добре, дякую. Дякую. Вам, Андрію, дякую, колеги, дякую всім, хто був з нами. До зустрічі в ефірі.